As we celebrate the Christmas season and welcome in the new year, our thoughts and prayers continue to be with our brothers and sisters in Ukraine as they defend themselves and their country against Russia's occupation and continued violent aggression. Throughout this horrific period of revolution and war, under the leadership of the Ukrainian Canadian Congress, the Ukrainian World Congress, and our member organizations, our community has played a pivotal role in ensuring international support for Ukraine. Our member organizations continue to provide ongoing humanitarian aid to Ukraine through UCC's Ukraine Appeal, while our Ottawa Bureau continues to inform and educate Canadian parliamentarians and decision makers. In order for us to continue Canada's continued leadership and support for the people of Ukraine, we need your support as volunteers and donors. In 2016, the Ukrainian-Canadian community celebrated three significant milestones: the 125th anniversary of the first Ukrainian immigrants, 75 years of the Ukrainian-Canadian Congress leading a strong, united, and vibrant Ukrainian-Canadian community, and the 25th anniversary of Ukraine's independence. In 2017, our community will be participating in the 150th anniversary of Canada's Confederation as a founding people of Canada, celebrating the contributions Ukrainian-Canadians have made to Canada and informing Canadians about issues that are important to our community. With your generous support of our work, we will continue to help the people of Ukraine achieve their rightful destiny, as well as build a strong, united Ukrainian-Canadian community for generations to come. On behalf of the Ukrainian-Canadian Congress and my family, Adriana, Roman, Danilo, Larissa, and Elena, I extend my best wishes for a very Merry Christmas and a healthy, happy, and prosperous New Year. Христос рождається. Christ is born. Веселий свят. Happy holidays. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Дві, здавалося б, не пов'язаних між собою події відбулися минулого тижня. Міністр фінансів Канади Білл Морно провів передбюджетні консультації, в ході яких розкрив урядовий аналіз перспектив канадської економіки. І друга подія – прем'єр-міністр Джастін Трудо досягнув згоди про боротьбу зі змінами клімату з більшістю провінцій. Ці події здаються непов'язаними в першу чергу тому, що в засобах масової інформації практично відсутній аналіз економічних наслідків податку на вуглецеві викиди або ж Carbon Tax в Канаді. Зате є чітке уявлення проблем, які, на думку уряду, будуть переслідувати канадську економіку протягом деякого часу. Урядове слайд-шоу, отримане CBC News, показує, що починаючи з 2010 року до теперішнього часу, сукупний недобір номінального ВВП Канади склав 430 мільярдів доларів в порівнянні з планами уряду, які складалися у 2011 році. CBC повідомляє, що уряд очікує слабкий ріст ВВП у 1,8% на рік до 2029 року. Але залишається неясним, яким чином майбутній Carbon Tax впливатиме на економіку Канади. Одне з небагатьох досліджень цього впливу надала компанія Price Carbon Now, яка виступає за широке, ефективне і справедливе оподаткування вуглецю. Це дослідження говорить, що канадська економіка виросте на 39% до 2020 року в порівнянні з 2006 роком за відсутності будь-якого оподаткування вуглецю. А у випадку введення такого оподаткування ВВП виросте на 34%. Це дослідження було засноване на більш високому податку на вуглець та іншому графіку його введення, ніж передбачається в угоді уряду з провінціями, тому воно не може бути використане для оцінки впливу майбутнього податку на економіку. Проте з цього дослідження очевидно, що податок на викиди вуглецю уповільнює зростання ВВП. У цьому конкретному випадку зростання ВВП без цього податку з 2006 по 2020 рік буде на 5 відсоткових пунктів вище, ніж за умови введення податку – 39% проти 34%. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою.